Можно сказати, що порівнянні з минулими роками у вас значно поліпшилась інфраструктура і ваш розвиток. Звичайно, мені було трошки шкода, що не видно коней на дорогах, але, звичайно, з другої сторони, я тішуся, що ви йдете дорогою до покращення. У вас технічний прогрес крокує вперед. Daher meine Aufforderung, bewerbt euch um politische Ämter, macht mit auf kommunaler und allen oberen Stufen und tragt euer Talent und eure Intelligenz in den Staat hinein. Молодь повинна активно співпрацювати в політичних структурах, в структурах місцевого самоврядування, і це буде сприяти подальшому успіху.